Готовність номер один. Коли розпочнеться контрнаступ? Все, от воно. Чи допоможуть росіянам понад 100 кілометрів укріплень? Це питання на хвилини. І що вже доводить окупантів до істерики? Різні дати, странні сроки. Факти тижня проаналізували фінальну підготовку до наймасштабнішої битви. Про те, коли розпочнеться контрнаступ ЗСУ, знає не більше 5 людей у світі. План дій суворо утаємничений. Але головна інтрига навіть не коли, а де буде основне поле бою. 5 травня – тимчасово окуповане селище Пологи у Запорізькій області. Місцеві жителі чують оголошення про евакуацію. А у самому Бердянську картина така. Уздовж дороги стоять десятки автобусів для тої самої евакуації. За даними української влади, окупанти збираються, так би мовити, тимчасово перемістити майже 70 тисяч жителів із 18 населених пунктів. А там, де вони жили, ймовірно, облаштувати військові бази. Запорізький гауляйтер Євген Балицький натякає, саме тут можуть розгорнутися запеклі бої. Наступлення в ближайшее время произойдет, может произойти даже часами. У російських пропагандистів, схоже, потроху починається істерика. Дата українського контрнаступу – це топ-тема в кремлівському медіапросторі. Різні дати, странні сроки. То ли здвигаються, то ли в суботу, то ли, от, якщо вірити Блінкену, в ближайшій неділі. І Вашингтон, ймовірно, тільки підігрує ці інформаційні метушні. Там вже заявили, Україна отримала від США майже все, що просила. Бронетехніку, артилерію, системи ППО, боєприпаси. Отож, схоже, треба починати відлік. Але що ж кажуть у Києві? Давайте розбиратися. Про те, що підготовка до контрнаступу на фінішній прямій, днями заявив міністр оборони Олексій Резніков. Україні вже передали понад 98% обіцяної техніки, нещодавно розповів генсек НАТО Єнс Столтенберг. Чого ж не вистачає у тих 2%? Я сподіваюся, що це далекобійні ракети, які мають бути передані Україні. Нам потрібно JLSDB на 150 кілометрів дальність і більше, ніж 150 кілометрів для того, щоб знищувати ворога. Плюс нам потрібно забезпечення снарядами на такому рівні, щоб забезпечити просто вогневий вал для окупанта. Закордонні партнери повідомляють, що вже передали Україні понад 1550 броньованих машин, 230 танків та багато іншої техніки. Зважаючи на те, що була отримана певна кількість «Леопардів-2», які переважають російські танки за характеристиками, звісно, є там певні підстави говорити, що Україна отримала там певний якісний паритет, називаємо це так, цифру по броньованому кулаку, який готується до контрнаступу, варто писати так – понад 300 танків. Але є питання по боєприпасам. За даними з відкритих джерел, Україна використовує близько 7,5 тисяч снарядів на день. В березні країни ЄС погодили спільну закупівлю мільйона боєприпасів для України. Та наскільки швидко вони опиняться на фронті? Можливо, саме це є єдиним незакритим питанням перед початком активної деокупації. Росія готується до активної оборони. Це супутникові знімки, опубліковані виданням CNN, де бачимо масштаб російських укріплень на тимчасово окупованому півдні. Протитанкові рови, перешкоди, мініполя та траншеї. Окрему увагу привертає ось цей 70-кілометровий окоп, що простягається від селища Семенівка під Мелітополем до селища Маринівка у Запорізькій області, який у пресі вже охрестили цар окопом. Але на нього, кажуть експерти, може чекати така ж драматична доля, як і на цар дзвін та цар гармату. А як його захищати? Ну, тобто ви уявіть собі це, скільки має бути вогневих точок розміщено? Це як має здійснюватись координація, як має здійснюватися... Тобто в одному кінці можуть не знати, що відбувається в іншому. Це ж просто нереально. За даними британської розвідки, аби захистити підступи до окупованого Криму, Росія збудувала 3 рівні оборонних рубежів, що простягнулися на 120 кілометрів. Мова йде, зокрема, про так звані «зуби дракона». Це, скоріш, для їхнього самозаспокоєння. Ми на певних полігонах зробили такі самі фортифікації, подивилися, наскільки вони заважають. Так, вони заважають, але не так, щоб зупинити на дні там
чи навіть на години. Швидше за все на хвилини. Підготовка до українського контрнаступу ведеться не тільки на лінії фронту, але й в Москві. Російське опозиційне видання «Медуза» написало, що у пропагандистів тепер нова риторика. Їм заборонили говорити, що контрнаступ ЗСУ провалиться. Можливо, так готують громадську думку до свого неминучого провалу. Ми розуміємо, що буде дуже тяжко, оскільки з їх сторони буде навалена велика мощь. Абсолютно зрозуміла логіка з їхнього боку в даному питанні, тому що їм же ж треба підтримувати ось цей дух, продовжувати мобілізацію, нагнітати цю істерію пропагандистську. Вони прагнуть мобілізації населення і постійно ось це вкидають. Цього травня російські воєнкори почали масово писати про атаки ЗСУ у Запорізькій області з боку міста Оріхів. І це сприймалось вже начебто як початок того самого контрнаступу. Вони зараз у стані цього перечуття будь-яку якусь відбиття атак з українського боку чи нанесення ударів високоточних по окупантах, вони сприймають як уже все-все-все-все, от воно. Це просто може бути промацування з боку України лінії фронту, визначення слабких місць окупантів. На думку західних експертів, все відбуватиметься поетапно. І більшість часу займе підготовка до контрнаступу. І вона, схоже, вже розпочалась. Сценарій, кажуть аналітики, чимось схожий на той, що був використаний в американській операції «Буря в пустелі» у 91-му в Іраку. Ця операція тривала 39 днів. З них 36 днів була підготовча операція. Тільки останні три дні була операція по суходолу. Тобто так само і в нас. Ми спочатку маємо виконати певну роботу по нищенню всього, що підживлює російську армію, а вже потім це фінальна частина наступ по суходолу, танковий удар, там броньована техніка, піхотою. Так, наш контрнаступ вже почався, це його перша фаза. Коли ж буде наступна фаза, нехай гадають окупанти. Головною ж інтригою залишається не стільки час, скільки напрямок деокупації українських територій. Поки що єдиними даними про це є інформація, що контрнаступ почнеться із міста Ненацьк, тобто з Ненацька. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».